Друзі, привіт! А у цьому відео я розповім, що потрібно зробити з часником, який пожовтів, щоб його листя відновилося і стало знову зеленим. Ну і спочатку розповім, чому жовтіє листя у часника. Якщо на вашому часнику пожовтіло саме перше листя, то це не дуже страшно. Цього року були ночні морози, ось вони його і підморозили. Але подивіться, кінчики молодого листя також починають вже жовтіти, а це сигналізує про те, що часнику не вистачає живлення, а саме азотних добрив та фосфорних. Азот відповідає за збільшення зеленої маси, а також за відновлення хлорофіла у листях, а фосфор потрібен, щоб нарощувати велику кореневу систему. А з часником це якраз збільшення врожаю. Тому якщо у вас часник тільки зараз починає жовтіти, не запускайте, а приготуйте ось це підживлення. Для його приготування вам знадобиться гранульований курячий послід. На відміну від свіжого курячого посліду, у цього добрива практично немає аміаку, який згубно впливає на розвиток рослини і може її знищити. Тому свіжий курячий послід ми не вносимо під рослини, але настій приготувати з нього можна. Спочатку розповім рецепт з гранульованого курячого посліду, а потім зі звичайного. Для того, щоб приготувати концентроване добриво, нам знадобиться літрова банка, повна гранульованого курячого посліду. Додаємо її у 10 літрів води і настоюємо 2 години. За цей час хоча б декілька разів потрібно добре перемішати курячий послід з водою. А для того, щоб приготувати такий самий настій, але з свіжого курячого посліду, вам потрібно буде взяти ємність, 1/3 наповнити свіжим курячим послідом, а решту ємності залити водою. Також добре перемішати і накрити кришкою. І настоювати курячий послід 1 тиждень. Це потрібно для того, щоб у свіжому курячому посліді знищились яйця шкідників, збудники хвороб, а також вивітрився увесь аміак, про котрий я вже розповідав. А з гранульованим курячим послідом набагато легше. Вже через 2 години, коли він повністю настоявся, ми його ще раз добре перемішуємо, щоб підняти з дна осад. Набираємо пів-літра цього концентрованого добрива і додаємо у 10 літрів чистої води. І також перемішуємо. Ну і тепер підживлюємо часник. Але попередню грядку, хоча б за декілька годин, треба добре злити водою, щоб ґрунт був вологий. Тому що цибулина часнику знаходиться глибоко під землею. І щоб це підживлення спрацювало і досягло кореневої системи часнику, ґрунт повинен бути вологий. І підживлюємо грядку часнику. А приблизні витрати 10 літрів такого підживлення на 2 квадратних метра грядки. Також, якщо у вас є вільний час і бажання, щоб це підживлення швидше досягло кореневої системи, можна між рядами зробити невеличкі поглиблення і в них заливати це підживлення, а потім знову засипати землею. Це підживлення багате на азот, фосфор, калій, а також в його складі є багато макро та мікроелементів, і вже через декілька днів ви побачите, як ваш часник стрімко починає рости, листя його буде зеленішати, листя буде крупніше, а також і цибулина часнику буде збільшуватися. Тому обов'язково не пропустіть це підживлення, щоб дати потужний старт на шляху до великого врожаю. Ще у цьому сезоні в нас будуть декілька підживлень. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб їх не пропускати. Я ж вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.